8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ситуація на сході країни загострюється. За минулу добу майже 40 ворожих обстрілів. Один український боєць загинув, трьох поранено. Окупанти активно застосовували важку зброю. Зі 120-х мінометів били по Талаківці, Троїцькому та Новолуганському. У районі Водяного атакували на бронетехніці, а в Авдіївці сталося бойове зіткнення. Кілька ворожих атак відбулося і сьогодні. Бойовики використовують на сході України десятки типів озброєння російського виробництва. Про це повідомив командувач операції об'єднаних сил Сергій Наєв. Йдеться і про новітні системи, яких немає навіть у Збройних сил РФ. Окрім танків і систем залпового вогню, до окупованих територій надходять комплекси радіоелектронної боротьби. Раніше безпілотники зафіксували одразу 4 новітні системи – «Леєр-3», «Красуха-2», «Белина» та апарат для перешкоджання безпілотникам «Репелент-1». Ці зразки виготовлені в Росії впродовж останніх років, а комплекс «Белина» має бути взятий на озброєння російської армії лише цього року, після випробувань. І ще один осередок спалаху сибірської виразки виявили на Одещині. У Сарацькому районі захворіла корова. Цей факт підтвердили у ДСНС та Держпродспоживслужбі. У селі Миколаївка Новоросійська оголосили карантин до 28 жовтня. Це вже не перший випадок сибірки в регіоні. На початку жовтня у селі Міняйлівка хворобою було уражено 5 людей. У селі Забороль біля Рівного фельдшерсько-акушерський пункт перетворився на руїну. Він не бачив капітального ремонту майже 60 років. Чому увесь цей час чиновники не помічали проблеми? Та чи запрацює у селі новий медпункт? Дізнавалася Сніжана Сидорук. Цей зруйнований будинок – фельдшерсько-акушерський пункт у селі Забороль. Обслуговує 1500 місцевих жителів. Щодня сюди приходили десятки людей за допомогою. 160 на 80. Ну, я трошки тиск. Ну, я більш нікуди не йду, я тільки до фельдшера йду. І 60-го року, то яке ж воно старого построєне? Яке ж воно? Воно старого, старих, з фінського доміка построєне. А ото ліпить санітарка, ліплять. Діри в стінах медзакладу латають самі працівники. Молодша медсестра Лідія працює тут 36 років. Каже, упоратися з тріщинами їй уже не під силу. Ну, це обвалило, стоять її тріщини. А там он, як самі бачите, чим я його. Столя від стіни відійшла на цілу долоню. Там не заштукатурити не можу. Зовні будівля виглядає ще гірше. Стіни в тріщинах, штукатурка відвалюється шматками. Всюди дірки. Нещодавно почала руйнуватися одна з опірних стін. І люди похилого віку, і також з дітьми, з колясочками приїжджають, вони вже бояться в цей медпункт зайти, бо тут дуже аварійна обстановка. Аварійний медзаклад одразу після цього вирішили закрити. Його працівників перевезти до місцевого клубу. На місці руїни збудувати нову амбулаторію. Будемо будувати не ФАП, а амбулаторію. І спільно почали розробляти проєктно-кошторисну документацію. Сільська рада, ще Заборольська, на той час виділила земельну ділянку під амбулаторію. Всі документи повністю оформили. Гроші на будівництво знайшли тільки цього року. Візьмуть із держбюджету. За новим проектом в амбулаторії передбачено навіть житло для сімейного лікаря. Тендер по Забродівській амбулаторії вже відбувся, це 6 мільйонів гривень. Будівництво не складне, це СС1, там навіть не потрібно дозволу, лише по повідомленню. Я думаю, максимальними швидкими темпами будемо ці роботи проводити. Облдержадміністрації обіцяють на місці старого дірявого ФАПу побудувати амбулаторію ще цьогоріч. Підігнати чиновників готові й люди. Кажуть, заради поліпшення якості медичного обслуговування ладні навіть дорогу перекрити. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. На Тернопільщині вовки нападають на людей просто посеред сіл. За останній тиждень до лікарів звернулося вже кілька постраждалих. Що саме змусило хижаків підійти так близько до осель, з'ясовували наші кореспонденти. Відразу скочив її за руку, я сумку таку і зашила кричити, люди ще позбігали. Свою зустріч із хижаком пенсіонерка Ганна Синишин і досі згадує з жахом. Каже, звір напав на неї миттєво посеред села. Відразу такого вхопив в зуби, і все, морда в нього ще була в крові, моя куртка ще в крові, бо він ще від когось покусав. Жінці неабияк пощастило, лише на руці залишилися сліди від іклів. Жертвами хижака у той день стали ще троє людей. Госпіталізація нікому не знадобилася, однак лікарі всім ввели сироватку від сказу. Якщо, не дай Боже, не зробити вчасну профілактику,
може бути захворювання на сказ і, відповідно, наслідки плачевні. Сказ закінчується завжди смертельним. За словами селян, у пошуках поживи вовчиця ще кілька днів ходила дворами. Роздерла собак. Єгері одразу звіра не вполювали. Зробили це чоловіки із сусіднього села. Тварину забрали ветеринари, щоб визначити, чи була вона хвора на сказ. Казали, що більше здорові ніж виділи. Може, вітер прилетів? Хто його знає, де воно був? Може, більше їх є? Хто їх знає? За останні два місяці, окрім Бережанщини, вовків бачили ще у двох районах – Зборівському та Шумському. Місцеві жителі кажуть, дикі зграї підходять в притул до їхніх сіл, роздирають овець, телят, домашню птицю. Це певно, що страшно. Діло в тому, що тут старенький дідок, він казав, що і лисиця сюди заходить на подвір'я. Ну, але то хто його знає, яка та лисиця, чи вона скажена, чи вона не скажена. Місцевий єгер каже, першими на людину хижаки ніколи не нападають, хіба що у тварини сказ. Вовки що йдуть в населений пункт? Тільки тому, що або вони неадекватні, точно так, як, наприклад, цей хижий звір, або він щось в нього, як в лиса, якийсь сказ в нього мішається, якась не виходить поведінка в нього, або хоче їсти, мабуть, що це. І тому тільки такі от можуть випадки. Та порушити спокій хижаків могли і люди своїм неконтрольованим господарюванням. Тож не дивно, що дедалі частіше дикі звірі з'являються там, де раніше їх ніколи не було. Андрій Кравець, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал Інтер, Тернопільська область. 13 людей загинуло внаслідок повені на півдні Франції. Ще п'ятеро травмовані і один з них безвісти. Напередодні в кількох районах департаменту от за кілька годин випала тримісячна норма опадів. Вода у місцевій річці сягнула найвищого рівня за 127 років. Люди, рятуючись, вилазили на дахи. На місці працюють 350 рятувальників. Усе почалося минулої ночі. Спочатку дуже довго лив дощ. А тоді ми почули, як шумить вода. Я натиснув на вимикач світла, але воно не загорілося. Я спустив із ліжка ноги, а на підлозі була вода. Я пішов на кухню, спробував відчинити двері. Спочатку нічого не вийшло. За дверима було по пояс води. Понад 3 тисячі громадян Гондурасу усі разом перетинають кордони з Гватемалою. Люди вирішили покинути країну через бідність і злочинність. Так званий мігрантський караван згуртували за допомогою соцмереж. Гватемальська поліція не змогла завадити йому на кордоні. У колонії багато молоді та десятки родин з дітьми. Усі вони сподіваються пішки дістатися Мексики або США. Федеральний суд США відхилив останній позов порноакторки Стормі Деніелс проти Дональда Трампа. Деніелс подала до суду ще у квітні, коли опублікувала фоторобот невідомого чоловіка, який погрожував їй за розголошення інформації про стосунки з Трампом. Сам президент назвав зображення липою, акторка у відповідь звинуватила його в наклепі. Суд став на бік президента і назвав публікацію риторичним висловлюванням. Зберегти популяцію рідкісних хижаків намагаються у китайському зоопарку у провінції Куньмінг. Там нещодавно народилися троє бенгальських тигрів. Як працівники дбають про них, розкаже Єлизавета Журавель. Ці бенгальські тигренята народилися лише місяць тому, але вже встигли завоювати прихильність усіх відвідувачів. Нині ця рідкісна порода білих тигрів на межі зникнення. Тому працівниця зоопарку взяла на себе відповідальну місію – вигодувати цих дитинчат і в такий спосіб долучитися до програми збереження їх популяції. Мати малюків ще сама молода тигриця. Вона не до кінця розуміє, як їх доглядати. Для цього у неї бракує досвіду. Тому я взяла на себе роль другої матері. Я годую цих кошенят та іноді навіть вчу карабкатися на дерева. Щоранку Хаолі перед тим, як зайнятися буденною роботою, навідується до трьох непосидючих смугастиків і проводить із ними не менше години. Зізнається, усі вони мають різну вдачу, а тому інколи важко простежити за їхньою поведінкою. Для кожного тигра робітниця розробила індивідуальну програму навчання і сподівається, набуті навички стануть її підопічним у пригоді. Найстарша самичка найбільш вередлива і має неабиякий апетит, а наймолодша тигреня дуже полюбляє цупити їжу. Тому для кожного з них я маю власну програму навчання. За даними Всесвітнього фонду дикої природи, у світі налічується всього 2,5 тисячі бенгальських тигрів, більша частина яких живе в Індії. Через біле хутро, яке високо цінується на чорному ринку, ці великі кішки постійно під прицілом у браконьєрів. Тому юннанський зоопарк організував благодійний фонд, до якого усі охочі можуть внести пожертвування. Гроші фонду підуть на створення окремого парку, який облаштують для розведення бенгальських тигрів. Вони такі грайливі. Я ніколи не розумію, як можна так жорстоко вбивати тварин заради хутра. Організувати цілий парк, де тигри будуть у безпеці – гарна ідея.
А поки благодійний фонд тільки розпочинає свою роботу, усі відвідувачі зоопарку мають нагоду взяти участь у конкурсах і запропонувати свої оригінальні імена для новонароджених кошенят. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Поки що це все. Більше новин у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.